Доброго ранку, 8.30, в ефірі інформаційний випуск, студії ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому перинатальному центрі, повідомила акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк, за ніч народилося 8 дітей, 6 дівчаток і 2 хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 850 грамів, найменша – 2 кілограми 850 грамів. 6 волонтерів міжнародної організації ACI працюють у Меджибужі. На території фортеці вони займаються археологічними розкопками. З якою метою приїхали, розкаже Дарина Денисенко. 27 годин дороги потягом та автобусом. Так до Меджибужа зі Швейцарії діставався волонтер Пол Робертс. Хлопець каже, в Україні вперше. Приїхав, аби більше дізнатись про українську культуру. У Меджибужі він та волонтери міжнародної організації ACI допомагають археологам. Ми багато чого зробили. Нам навіть дозволили проводити археологічні розкопки. Я був дуже здивований. Моя головна мотивація була поїхати туди, де я ще не був, та познайомитись з людьми, з якими я б продовжив спілкуватися. До того ж, я ніколи не був так далеко від дому. Тож подорож до України – це пригода для мене. Еліан Прайсвік також приїхала на Хмельниччину зі Швейцарії. До цього побувала в Ужгороді та Києві. Я планувала долучитися до цього табору в будь-якому випадку. Я була в Україні до цього. Я думаю, це прекрасно. Тому що якби я відпочивала на пляжі, мені було б нудно. Це є археологічна розвідка. Тобто це шурф, який береться навколо замку. 14 або 16 таких ям виривається, щоб побачити, де закінчується стіна. Тобто археологам цікаво дізнатися, як взагалі будувалися ці стіни, коли, де вони закінчуються. Саме такими розкопками і займаються ці волонтери. У Меджибужі вони працюватимуть до кінця цього тижня. В нас є представники з Фінляндії, Італії, Швейцарії, та ще Іспанії, ну і Україна. Люди одразу ж вирішили, зробили систему якусь собі, тобто вони конвеєрним методом один копає, потім інший копає, потім інший носить. І коли ти так разом і відпочиваєш, і працюєш, і все дуже швидко. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини «Поділля-центр». За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир, Чернівці та Стрий-Знам'янка минулося без нетверезих водіїв і дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому на службу 102 надійшов 31 виклик. Більшість із них – це скарги на порушення тиші і розпивання алкоголю в громадських місцях. Патрульні виявили водія, який кермував автомобілем із ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, люди в ній не постраждали. Патрульні зафіксували 35 порушень правил дорожнього руху. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки і невімкнені показники повороту при зміні руху. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. Хмельницькі байкери сьогодні приєднаються до всеукраїнського мотозаїзду «За єдність». Він стартував учора в Ужгороді і за 6 днів фінішує на острові Хортиця в Запорізькій області. О 16.30 на в'їзді до обласного центру з боку Тернополя хмельницькі байкери зустрінуть учасників мотозаїзду. Колоною проїдуть на Майдан Незалежності, а звідти вирушать за місто в бік Вінниці, повідомив куратор мотозаїзду Хмельницькому Боб Тарещан. Усього учасники цієї акції відвідують 19 міст і подолають 2700 кілометрів. До мотозаїзду планують приєднатися 250 байкерів з різних міст України. На цих кадрах ви бачите старт мотозаїзду «За єдність». Він розпочався в Ужгороді вчора о 10-й годині. Дуже давно. І чому вирішив взяти участь? Тому що ми маємо щось робити. Ми повинні показувати, що ми – патріоти своєї країни. І цим пробігом ми об'єднуємо мотоциклістів всіх областей, котрі їдуть з нами, і котрі всім серцем хочуть, щоб Крим був Україною. І він і є Україною. І Донецька, Луганська області – теж Україна. Який би народ там не жив. І я вважаю, що зі всіма треба говорити. Слідчий город у нас Стрий. Після цього Івано-Франковськ. Наступне місце у нас Стрий. Після цього Івано-Франківськ, Львів. Звідти їдемо в Тернопіль, Вінниця, Полтава, Київ. На Дніпро будемо заїжджати в зону АТО до хлопців. Маріуполь, Чонгар на межі з Кримом. Основна мета – показати цілісність України. Показати, щоб де б ми не жили, на Заході чи на Сході, ми є єдиним народом. Запад, Восток, що ми все-таки один народ.
Хмельницький футбольний клуб «Поділля» розпочав чемпіонат України в другій лізі з перемоги. У першому турі хмельничани провели виїзний матч із рівненським «Вересом». Рахунок 1-0 на користь «Поділля». Наш випуск на цьому завершено, але наш ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми ж з вами зустрінемося о 13:30.